У гостях на сьогодні Ігор. Він досить часто робить спеціальні відоси для наших співвітчизників, в яких він підказує нам, яким чином краще здолати блекаути. Ну, тобто, як заживити роутер від батарейок, чи отримати освітлення від якогось додаткового істочника енергії, що робити у тих чи інакших випадках, та як цього всього досягти, використовуючи ті речі, які зазвичай є під рукою в кожного. Вітаю, Ігоре. Вітаю. Ігоре, розкажи. Ну, тобто, багато людей дивляться твої відоси, але, ну, як ми розуміємо, все ще мають, ну, там, досить багато питань. Ну, перш за все, звичайно, питання безпеки. Ну, тобто, знаєш, там, де потрібно десь торкатися якихось оголених дротів, всі думають, навіщо воно мені треба, бо ще вб'є. Які такі самі базові знання потрібно мати перед тим, як загалом щось намагатись робити із електрикою, з безперебійними там джерелами живлення, батарейками та таким іншим? На що треба звернути увагу глядачам? Ну, треба якби не боятися, да, тому що це все це якби закони фізики, да, і тому можна почніть експериментувати тоді з маленьких з елементів живлення з маленькою напругою. Це, наприклад, можна взяти батарейки, це можна взяти елементи там 18650, які розповсюджені там в ліхтариках, да, 12-вольтовий акумулятор. Тобто це така безпечна напруга, з якою можна щось зробити прості, ну, якісь опити, да, для того, щоб зрозуміти, як це працює. Да? Якби, якщо це, якщо ви якби зовсім новачок і не розумієте, там, що таке вольти, що таке ампера, що таке потужність, що таке послідовне з'єднання, да? Тому для таких маленьких, так би мовити, експериментів для початку. Да? От. Потім, коли ви якби зрозумієте, і далі якби системи там, які працюють від там 220 вольт, 230 зараз, тобто це ж все просто більша напруга, ну, більш якби більша потужність. Для людини це більше треба бути обережніше, да, тому що більша напруга. От, а якби закони фізики, вони ж всі однакові, що там у лінії там, що в акумуляторі 12 вольт, що 220 вольт розетка, що там лінія електропередач там 100 кВт, воно ж закони фізики всі штані. Тому треба не боятися, просто розбиратися, що воно до чого, як працює. Тому що я бачу, що багато людей просто плутають там вольти з амперами, з потужністю, і від цього не розуміють, що воно куди. Ну, тобто, головна порада така: якщо ти не пхаєш пальці у розетку та якісь дроти, які спромені в розетку, то тобі нічого не загрожує. Так я розумію. Ну, є нюанси. Дивіться, якщо, наприклад, да, навіть до 12-вольтового акумулятора, якщо будете підключати потужний електромотор і візьметесь двома руками за контакти цього електромотора, то потім при від'єднанні там буде ідея самоіндукції, вас добре так стане. Тому якби все рівно обережно, значить поводьтесь з тим. У електриків є така, ну, я якби не електрик такий, матерія електрик, да? Але я знаю, що у них є таке взагалі, ну, якби звичка, це не торкатися двох металевих предметів обома руками. І навіть є така шутка, що коли приглашають якісь там гості, да, електрики, значить, не беруть вилку або ніж одночасно, ну, в руки. Ну, непогано. Ну, а так загалом є ще порада, ну, трішечки там якось, коли, звичайно, у вас буде інтернет, подивитися самі базові знання з фізики та дуже уважно Ігоря відоси на тему, як те, що. Ну, тобто, послідовно відтворювати саме те, що ти пропонуєш у своїх відосах, не дуже відхиляючись від того. Так я розумію? Ну, так. Да. Тут, розумієш, є різний рівень підготовки людей і їх бажання ще й розбиратись в цьому. Да? Тому що, ну, якби, ну, візьмемо той же приклад, наприклад, з підключенням роутера до акумуляторів, да?
це якби пряме підключення, і його можна зробити просто ну, декілька способами. Так? Якщо це роутер 12-вольтовий, тобто можна взяти три акумулятора, під'єднати послідовно, під'єднати до роутера. Можна взяти 12-вольтовий акумулятор, під'єднати напряму до роутера. Можна взяти 8 батареїк, під'єднати до роутера. Да? Можна взяти, наприклад, Powerbank, у нього виходить 5 вольт, то нам треба, значить, наприклад, перетворювач на 12 вольт, під'єднати до Powerbank і отримаємо 12 вольт. Або, так як всередині Powerbank вже є 12 вольт, вже є перетворювач, то ми можемо попросити Powerbank, щоб він зробив нам 12 вольт на виході. І для цього є плата PD-триггера. Ми втикаємо в плату, ну, це плату Powerbank, плата просить Powerbank, щоб він нам підняв напругу, ми отримуємо 12 вольт, підключаємо до роутера. Тобто це як просто навскидку, от як 5 прикладів того, як можна заживити роутер. До речі, зустрічне питання, половина відгуків про це відео, ну як там в TikTok я викладав, це те, що люди не розуміють, що як працює ця технологія Japon, да, і ваша мета теж доносити, тому що у мене приватна будівля, і у мене ну, це онушка, да, медіаконвертер цей, як правильно, стоїть в будинку. Я подаю на нього живлення, подаю живлення на роутер, і в мене інтернет працює, до речі, від фрегата. А багато людей живе в багатоповерхівках, і в них, значить, оцей конвертер заходить, ну, стоїть живлення цього будинку, іде від мережі будинку, да? От, і тому, коли пропадає живлення всього будинку, у них інтернет не працює. От, і вони якби кажуть, навіщо нам підключати роутер, те, що, як світлодіод у домі, разві що, да? Хоча можна заживити і все буде працювати. Тож теж доносити якби інфу про такі можливості. А які ще нагальні потреби, окрім живлення інтернет-роутеру, ну, виникають у співвітчизників, ну, на кшталт підключення газового автономного котла чи там ще щось таке. Що питають і які відоси в тебе на цю тему є? Ну, базові потреби – це газовий котел, да, тому що це тепло. Це ну, холодильник, ну, зараз наступають морози, мабуть, менше. Да, хоча це, наскільки людина звикла. До комфорту, до якогось, ну, освітлення, зрозуміло. Деякі телевізор вмикають, хочуть. Ну, в принципі, якщо це приватний домець, це газовий котел. Там, якби, є проблема в тому, що газовий котел хоче інвертор з правильною синусоїдою, з чистим синусом, так називається, а вони страшенний дефіцит зараз, і тому, якби, люди шукають, де ж знайти це рішення. І навіть коли знаходять цей, значить, інвертор або генератор підключають, не завжди котел стартує, ну, тому що йому потрібно там заземлення одного з дротів, ну, щоб він запустився. Це є такі деякі технічні проблеми. З потужних споживачів це насос скважина, який качає воду. Там особливість в тому, що потрібен потужний акумулятор, потужний інвертор для того, щоб запустити насос водяної станції. Я, наприклад, ну, в мене теж водна станція, я для, значить, у себе зробив такий лайфхак, да, що взяв 12-вольтовий моторчик, він качає не швидко, але я підключив якби в паралель цьому великому насосу, підключив до цього 12-вольтового насосу 12-вольтовий акумулятор, і він у мене потихеньку качає все це в ресивер. Да? Тобто, це якби просто насос потихеньку качає. Мені не потрібен потужний акумулятор, потужну станцію для того, щоб накачати води. Ну, у мене вода не дуже глибоко, тому цей лайфхак, так би мовити, прокатує. Да? Що у нас ще далі?
А, до речі, якщо це приватна будівля, у мене пару років, коли вимикали електрику, ну, там були ремонтні лінії і ремонтні роботи на лінії, я просто робив, значить, брав бочку, затягав її там на рівень другого поверху, під'єднув шланг донизу бочки і під'єднував до, ну, системи полива. Да? І в мене була така локальна водонапорна башня. Тобто, коли Використання вимикав. гравітації. Так, да, і все це просто, значить, тут і збут невеликий, але там руки помити, там літа води набрати, якби це доволі вистачає. Не треба, якби, користуватися потужним насосом. Тобто на всі ці наявні теми вже існують ті чи інакше якісь такі навчальні відоси, і кожен бажаючий може з них їх подивитися та зробити та підібрати для себе якусь таку ситуацію, яка дещо йому допоможе. Так я розумію. Ну, я там зняв, да, декілька відосів, значить, ну, буду ще знімати, коли буде вільний час, для того, щоб якісь такі моменти, да, можна було, щоб могли в себе застосувати і якось полегшити собі життя. От, зразу, що хочеться відмітити, що багато людей намагається підключити нагрівальні якісь засоби, це, наприклад, там бойлер, да, значить, до акумулятора. От там гріти електроплиту, ну, типу такого плану. Тобто, дивіться, це якби не раціонально електрикою щось нагрівати. Тобто бойлер якийсь нагрівати або електроплиту. Тобто краще, ну, якби купити газ, наприклад, да, газовий балончик, газову горілку, це пальник, значить, і цим нагрівати. Просто щоб розуміли, наприклад. В автомобільному акумуляторі приблизно 700 ватт-годин енергії. Ну, я беру, наприклад, автомобільний акумулятор, саме дешевий, так би мовити, спосіб, да, зберігання енергії, але якби не дуже гарний в використанні побуту. Ну, наприклад, у акумуляторі 700 ватт-годин. Да? Ну, тобто для тих, хто не розуміє, якщо міркувати категоріями кіловат-годин, які усім прийнятні та зрозумілі, це трішечки менше, ніж один звичайний кіловат, Ну, одна звичайна кіловат-година. це якби от запас енергії, просто цифру 700. Уявіть собі, щоб розуміти, да, якщо там 700. От щоб нагріти кружку води, вам потрібно 100. Да? Щоб нагріти бойлер, ну, звичайно, там десь нагріти 80, приблизно десь 7000 кіловат, ну, 7000 ват вам потрібно. Тобто, грубо кажучи, щоб нагріти бойлер води, вам потрібно там 7 акумуляторів автомобілів. Тобто, якби нераціонально. Якщо ви включили плитку 500 Вт, да, то у вас акумулятора вистачить буквально там півгодини. Тобто нераціонально гріти щось електрику, тобто використовувати якийсь альтернативний варіант. Так, де дивитися усі ті відоси? Тобто А, усі ті мануали, які ти знімаєш, де краще їх дивитися? Там у да. Фейсбуці, у Ютубі. Якщо є посилання, давай ми їх зацитуємо сюди, так? Дивіться, значить, ну, я в Фейсбуці деякі викладав, да? В Тікток викладав, якби там аудиторія більше, тому що в Фейсбуці більше друзів, там Тіктоки більше. Хочу ще зробити таке більш довге відео на Ютубі. Я вже його начитав, але руки не доходять його змонтувати. Я думаю, що там буде, значить, просто щоб розуміти, якби, розумієш, я якби дав такі готові рішення, можна сказати, да? Але хочеться, щоб люди розуміли, на чому вони базуються. Да? Я якби ну, начитав, зробив якби текст, зараз начитав, зараз хочу знімати і змонтувати, якби, ну, чому рождаються такі рішення, да? Тобто, якби спочатку. Да? І тоді, коли люди, я не сподіваюся, подивляться ці відео і будуть розуміти, як воно працює. Вони можуть самі знаходити оптимальне рішення для ну, своїх потреб, а не тільки чекати, коли хтось скаже їм, як зробити. Ну, типу такого плану. Ну, тобто з наявних компонентів, так? Ну Використовуючи наявні компоненти. да, просто одне те ж, ну, одне те ж якби рішення, да, можна зробити декількома способами. І є оптимальні способи, коли, наприклад, ми там 12-вольтовий акумулятор під'єднуємо до 12-вольтової світодіодної стрічки. Да? Це якби пряме з'єднання. Да? І
треба намагатися зробити таке пряме з'єднання. А наприклад, якщо у нас немає значить, акумулятор 12-вольтового, ми можемо взяти три елемента 18650, да? Кожен на ньому, ну, приблизно, будемо вважати 4 вольта, з'єднуємо послідовно, отримуємо ті ж самі 12 вольт, і ми можемо заживити, значить, той же роутер 12-вольтовий, той же світодіодну стрічку, ті ж мотор, наприклад, для насоса, да? Тобто рішення є. А є, наприклад, і це пряме з'єднання, воно найбільш економічне, ну, якби, менше втрачає енергії. Уникають перетворення, так я розумію? Так, да, так. Да, да. Додаткові перетворення завжди використовують додаткові, додаткову кількість енергії. Ну, саме на перетворення, не на корисну якусь, не на корисне навантаження. Да. І от дивись, наприклад, багато людей, я бачив, ну, роблять як, наприклад, хочуть заживити роутер, вони беруть 12-вольтовий акумулятор, включають до того джерело безперебойного живлення, який з 12 вольт робить 220, а потім в це джерело безперебойного живлення втикають, ну, якби стандартний блок живлення від роутера, да? І з 220 понижують до тих самих 12 вольт. Тобто у нас відбувається двойне перетворення. Двократне перетворення, так. Так, при цьому джерело безперебойного живлення або інвертор споживає приблизно 10 Вт, а роутер споживає 1 Вт. Тобто, розумієш, 10 Вт улітає просто нікуди, і тільки один роутер, ну, і тільки 1 Вт доходить, якби, ну, до роутера. Ну, тобто, корисна дія з того перетворення, так, там, досить незначна, там, приблизно, там, типу, там, менш навіть, аніж 10%. Да, енергії, яку ви якимось чином зберігаєте, буде використана корисним способом. Да, да. І тому і зрозуміло, що якщо це якийсь величезний акумулятор, і якби на, ну, якщо у тебе акумулятор там на, не знаю, 2000, ну, наприклад, 1000 ватт-годин, то якби втрати 10 ватт-годин, ну, ладно, фіг з ним, да? А якщо ти взяв акумулятор на 10, допустимо, на 10 там ватт-годин, і ти можеш підключити роутер, який споживає 1 Вт, і він буде працювати 10 годин, да? А якщо зробити це через інвертор, то він попрацює 1 годину. Тобто 10 годин і 1 година, є ж якби різниця, да? Тому якщо маленький запас енергії, то, ну, важливо ж використовувати найбільш ефективніше. Дуже багато людей кажуть, що, ну, для того, щоб щось зробити, мені потрібно там багато компонентів, багато інструментів, багато знання, та ще й паяльник, який я багато хто, ну, не те, що якимось чином наляканий цим паяльником, але не знаю, куди його встромити, коли електрики вже нема. Скажи, чи завжди можна щось таке зробити із, ну, то, із того, що є в наявності, чи перш за все потрібно десь бігти на якийсь радіоринок і там вже намагатися щось купити. Ну, тобто, оцей міф про те, що перед тим, як щось робити, потрібно багато всього, і чи дуже часто можна обійтися тим, що є в наявності зараз у квартирі чи в будинку. Ну, дивись, якщо треба щось попаяти, є 12-вольтові паяльники. Тобто зручна річ, є ну, багато чого є, але так, загалом багато чого немає. Ну да, да. У тій парадигмі, що, ну, зараз чи в кожній квартирі можна знайти досить наявних компонентів для того, щоб щось зробити, чи це без додаткової закупівлі компонент нічого зробити зазвичай неможливо. Ось про це питання. Дивись, дивлячись, які задачі, да, тому що, ну, наприклад, от дивись, ноутбук. У мене колись у ноутбуці там померла батарея, я це ніяк не міг там її щось поміняти, не було в наявності. Я замість батареї підключив там дроти, і в мене, наприклад, ноутбук, да, він зараз просто підключається до акумулятора 12-вольтового і працює, ну, якби від акумулятора. Тобто мені не потрібен інвертор, зарядний пристрій, да? Ну, тобто, розумієш, коли ми робимо, значить, хочу заживити ноутбук, а батарея в ноутбуці, ну, там 11 вольт, ну, 11, грубо 12 вольт, да? Тобто, я беру, наприклад, ну, стандартна схема, я беру 12-вольтовий акумулятор, підключаю до нього інвертор, да, інвертор, роблю
220 повишаю. Потім з цих 220, ну, звичайно, якби розетка, втикаю туди зарядний пристрій, який з цих 220 робить там 20 вольт, подає на вхід ноутбука, а вхід ноутбука заряджає внутрішній акумулятор, який має напругу, умовно кажучи, 12 вольт. Так, виникає питання, а чи можна просто 12-вольтовий акумулятор під'єднати просто на 12 вольт ноутбук? Ну, якби я просто розуміючи, як це робити, я під'єднав, і от у мене ну, зараз розмовляємо, от у мене ноутбук працює від 12-вольтового акумулятора просто. Додам до того, що від звичайного автомобільного акумулятора твій ноутбук, мабуть, без додаткових перетворювань здатний працювати, ну, досить довго, там, чи значно більше доби. Так я розумію. Ну, дивіться, ноутбук споживає десь 30-40 ватт, я міряв. Ну, так, десь 30-40 ватт, а якщо, наприклад, брати автомобіль, просто трошки інший акумулятор, літієва зборка, ну, взагалі. Тобто, ну, наприклад, візьмемо автомобільний акумулятор, в якому 700 ватт годину взяти ми можемо з нього 300-400, а споживає він десь 30-40 ватт, тобто 10 годин може працювати. Якби на акумуляторі автомобільному. Це якщо наполовину розрядити, якщо повністю розрядити, то там 20 годин. Так, ну дуже добре. Да. Тоді, значить, в мене всі питання закінчилися. Я вважаю, що ми повинні зробити наголос на те, що дивіться відоси Ігоря, так у нас є можливість отримувати з того, що є живлення для роутерів, котлів, ноутбуків та всього такого іншого, то чому би і ні? Який там блекаут? Ми все переможемо. Так, Ігоря? Так, переможемо, да. Все буде добре. Слава Україні, дякую, що приєднався. На все добре.